Як правило, у кожній конкретній ситуації, що потрапляє спочатку в моє поле зору, а потім і у програму, є якийсь конкретний привід, від якого матюкатись хочеться. Але це не про наступну новину, якою зі мною поділилась колега. Чу, у Луцьку газовики історичні артефакти знайшли. Тут значно більше приводів обсцену лексику використовувати. Я ще подумав було, де ж це в обласному центрі так близько до поверхні можна випадково віднайти предмети, що мають історичну цінність. Бо ж якщо це на території державного історико-культурного заповідника Старий Луцьк, то такими знахідками мали б історики-археологи хвалитись. Дивлюсь, ні, таки на території історичної частини міста. Ну, думаю, певно газовикам почали ліцензію на археологічні розкопки видавати. Як виявилось, не зовсім. Що ж, власне, трапилось? А те, що у народі бардаком називають. Великий тлумачний словник сучасної мови в одному із визначень слова «бардак» дає наступне трактування – невиконання законів і приписів, відсутність порядку і дисципліни. Так і є. Значить, газовики проводили газ до закладу харчування по вулиці Драгоманова, 3 і викопали на території заповідника траншею довжиною 20 метрів і глибиною 1,20 м. Під час земляних робіт знайшли артефакти, кераміку, скло, предмети з металу. Все це просто поклали біля дороги. А я звідки знаю, що це? Я вам що? Археолог! Резонно зазначив робітник Волиньгазу, тим самим підтвердивши ще раз, що ліцензії на розкопки у них нема. Ну, ліцензія ліцензією, а от дозвіл на проведення земляних робіт на території заповідника від Міністерства культури мав бути. Звісно ж, такого дозволу у працівників Волиньгазу не було, бо вони що? Бо вони, як у древньому анекдоті про роботу шукача, який на питання, що ви вмієте робити, відповів «можу копати». На питання «а що ще?» подумав і чесно сказав «можу не копати». Є приватна особа-замовник, є робочий проєкт, а значить, ми виконуємо роботи по даному об'єкту, сказав начальник відділу капітального будівництва Волиньгазу Андрій Самарук. Погодження з Міністерством культури? Ні, не чули. Ясно, що незаконні земляні роботи по вулиці Братковського в історичній частині Луцька зупинили і за фактом порушення звернулись до компетентних органів. До кінця робочого дня траншею засипали. Ну, скажіть мені, чому така солідна структура, як Волиньгаз, не знала про необхідність спеціального дозволу від Мінкульту для копання в історичній частині міста? Чи знала, не мала, але копала? Чому археологи та історики починають згадувати про необхідність дослідження історичної частини міста тільки тоді, коли якісь артефакти віднаходять або газовики, або будівельники, або водоканалівці, або ще хтось? Чому від початку року це вже п'яте порушення виконання земляних робіт на території Старого міста? Хезе, шановні. І від того таки так, матюкатись трохи хочеться. А ще хочеться, аби ви підписувались на YouTube, 12-й канал, тиснули дзвоник і першими бачили наші програми.